До Хмельницького прибула чудотворна ікона Божої Матері Володимирська Десятинна. Так на Поділлі відзначатимуть чергову річницю хрещення Київської Русі. За словами священників, Володимирська Десятинна ікона є одною з новоявлених образів, адже була написана не так давно, в 1998 році. Однак, незважаючи на це, цей образ Богородиці вже встиг стати легендарним серед вірян. Ця ікона буває в різних містах України, адже вона є новоявленою, чудотворною. Біля неї через молитви, через віру відбувається зцілення, відбуваються різні чудеса. Спочатку ікона використовувалася як зразок для студентів з іконопису. З 2005 року вона перебувала у багатьох храмах і з часом набула статусу чудотворної. Першим чудом, яке було біля ікони, була явлення самої Пресвятої Богородиці, яку деякі із парафіян бачили у пасхальну седмицю біля цього чудотворного образа. І з тих пір люди, які з вірою зверталися до Матері Божої, отримували зцілення від душевних та тілесних хвороб. Ікону зустрічали декілька сотень вірян, серед яких були як хмельничани, так і гості міста. І ось нарешті образ Матері Божої прибуває до обласного центру. Розпочинається хресна хода, яка пройшла по Львівському шосе та вулиці Кам'янецькій. І воєдино, Господи Ісуса Христа, Сина Божия. Це велика святиня Матір Божої, ми її чекаємо, на її допомогу надіємося, тому що сьогодні таке важке время, що всім людям важко. Ми надіємося, що Матір Божа сохранить наш город, сохранить нашу країну, нас всіх в радості і в щасті. Прибуття цієї ікони – це значить, що це захист для всієї України нашої. Це можливість приклонитися до цієї ікони, до цієї благодаті Божої і отримати кожній людині мир, щастя, духовне просвітлення якесь, очищення і захист для всього нашого Хмельницького. Надіюсь на милість Божу, що Господь ще продовжить нам життя і збереже спокій в нашому місті. Володимирсько-Десятинна ікона Божої Матері перебуватиме у Хмельницькому у кафедральному Свято-Покровському соборі до 25 липня. Кирило Фільчаков, Сергій Захаров для інформаційного випуску.